Жили собі чоловік та жінка. І була в них дочка Оксанка та синок Іванко. Зібралися якось батьки до міста і наказали доньці за меншим братиком наглядати. Тільки-но вони від'їхали, як Оксанка забула про наказ, та й побігла на вулицю гуляти. А братика самого залишила. На біду пролітали над подвір'ям хижі гуси-лебеді. Підхопили вони хлопчика та й понесли геть. Довго бігла наздогін Оксанка лісом, аж поки не натрапила на хатку на курячих ніжках. Зазирнула у вікно. В кутку сидить баба Яга за пряжею і дрімає. А на лаві Івасик сидить. Оксанка його на руки підхопила і бігом додому. А гуси полетіли слідом за нею. Біжить, біжить дівчинка з малюком на руках. Бачить, тече річка молочна з берегами кисільними. «Заховай нас з братиком, річенько, матінко!» – просить Оксанка. «А ви скуштуйте мого киселику!» Випили діти солодкого киселю і заховала їх річка. Гуси мимо пролетіли і не побачили їх. Побігли вони далі. А гуси-лебеді навіть назад повертають. От-от дітей помітять. Бачить Оксанка пишну яблуньку. З'їли діти по яблучку. Яблунька їх пишними гілками й загородила. Гуси не помітили. Мимо пролетіли. Побігли діти далі. А гуси знов нас доганяють. Аж ось на галявинці чудна пічка стоїть. Пригостилися вони пиріжками та й у запічок. Та й не наздогнали їх гуси-лебеді. А Оксанка з Іванком додому щасливо повернулися.